Семеро українських захисників взяли в полон 22 спецназівців російського угрупування «Шторм». Уявіть собі, працювали вони командою. Спочатку противника артилерією накрили бійці 55-ї бригади, разом з ним працювали птахи «Мадяра». Ну і в полон рашисти здалися бійцям саме 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Мадяр звернув увагу на те, як лояльно наші військові ставились до полонених, попри те, скільки лиха вони вже встигли накоїти. І аналітики Deep State тут уточнюють, що це все було в напрямку Авдіївки, а саме біля Первомайського. І окрім того, зазначили, що в полон взяли 22, однак могло бути більше, але решту своїх же росіяни самі накрили артилерію. Аеророзвідник Мадяр весь цей процес зафільмував, тож давайте частину подивимось. Типова хробача колона газує на наші позиції. Попереду хробачий танк, за ним БМДха повна десанту штурмовиків, за ним тигр, далі ще один тигр, і там ще, а вони ще п'ята приблуда. Ітого 5 одиниць. Нехай не з першого разу, але достається джага-джага тій консерві, що в полі облишено. Тим часом хробачьо рухається далі. Ай, влучний постріл. Нема консерви. Отут починається саме цікаве. В результаті штурму, котрий я, звісно, не можу показати, на позиціях коло хробаків фіксуються 4 козаки 59-ї бригади. Певна кількість знаходиться на периметрі. А тепер увага! Поїхали! Отут все прокопано, це такий великий-великий бліндаж. Але що ви думаєте, скільки хробачні там може вміститися? Давайте рахуємо. Ось перший виходить. Перший пішов. Та й вже 20-й, 21-й. Можна витримати? Монтаж бадяр робить. Монтаж. Все нарізав. 22-й.